Як зазначила Ксенія, вона ще з першого курсу зацікавилася проблемою лікування епілепсії. За роки навчання встигала не тільки гарно засвоювати учбовий курс, але й активно займатися наукою. Майже 6 років очолюю студентський науковий гурток кафедри біофізики, інформатики та медичної апаратури. Також я, власне, цього року є в раді молодих науковців нашого університету. Та це дійсно цікаво, бо, як всім відомо, сам ти нічого в науці не зробиш. В тебе повинна бути велика команда, де ви, власне, ділитеся якимось ідеями, якимось навіть натхненням. Ксенія каже, що до робіт студентів дуже серйозно ставляться викладачі вишу. Студенти приймають активну участь у наукових дослідженнях, свої роботи презентують не тільки на наукових студентських вітчизняних конференціях, а й за кордоном. Особисто Ксенія за останній рік стала учасником 2 поважних міжнародних форумів. У Туреччині вона була у минулому році, на жаль, онлайн проходила, але не дивлячись ні на що, наша команда змогла вибороти перше місце у Стамбулі. Ось, наприклад, восени я була особисто у Кракові, у Польщі, та там на міжнародному форумі, який називається Нейронус. Для мене було це новий досвід, тому що ось так за кордоном я не мала змоги через коронавірус та через війну. Але це дуже вплинуло на мене. Тобто я побачила, як у Європі ставляться до науки, та побачила, для мене було великою радістю, що на форум з нейрології приходять діти, які вчаться у школі, щоб вони зрозуміли для себе, чи йти йому науку у цьому руслі, чи не йти. Зі слів Ксенії, їй дуже пощастило з науковим керівником, адже Леонід Годлевський – добре відомий вчений далеко за межами нашої країни. Леонід Семенович – справжній лідер своєї команди, своєї кафедри. Він нас надихає на нові вчинки, знає, що завжди в курсі усіх подій у світі, знає всі інновації, чим краще займатися, допомагає у нашій діяльності, підбадьорює, звісно. Ксенія мріє надалі поєднувати науку з практичною медициною. Адже зараз, в умовах війни, зростає рівень захворювань. І лікар повинен перш за все прийти на допомогу хворому, а вже потім займатися наукою.